Олексій Косигін – учень 3-го класу дитячої художньої школи. Сьогодні представляє свою роботу «Блакитного янгола» серед колекцій джинсових виробів. Створив його півроку тому. Якщо ми виставляємо наші роботи, це дає велике натхнення для продовження праці, тому що ти розумієш, що ти працюєш не просто так, а для того, щоб люди бачили та надихалися твоїми роботами. Експозиція включає у себе близько 300 виробів, які учні виготовили за останні 3-4 роки. Директорка дитячої художньої школи Євгенія Кручиніна говорить, хотілося зробити не традиційну живописну виставку, а яскраву різдвяну. Ми вирішили виставлятися ансамблями, колекціями. Тобто колекція живопису декоративного, колекція графіки, колекція ветенано, колекція джинсових янголів, колекція котів. Те, що у нас все це виставлялося у нас в коридорах дитячої художньої школи. Центральною композицією є розпис акриловими фарбами «Різдвяна ніч». Його разом створювали учні та викладачі школи у 2018 році. Викладачка Анжеліка Чумак говорить, основою розпису були дитячі ескізи. Тут була і іграшка українська, і розпис, і по дереву різьба. Все було разом зібрано. Діти малювали ескізи, по ним ми робили розпис. Вже викладачі. Праві твори «Вечори на хуторі біля Диканьки» відтворював все, що там відбувалося. Праві участь діти молодших класів. Це були дуже сміливі роботи, такі вільні, трохи була така дитяча кривизна. Познайомитися з роботами можна до 8 січня. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.